Сьогодні на Одещині під час затримання наркоторгівців одна людина загинула, а міліціонер отримав поранення. Відомо, що підозрювані чинили спротив, і правоохоронцям довелося застосувати табельну зброю. Наскільки це було правомірно, наразі встановлює прокуратура. З місця інциденту щойно повернулася наша знімальна група. Сьогодні близько 7-ї ранку до цього будинку, в якому живуть роми, прийшли з обшуком. Згодом сусіди почули автоматні постріли, а пізніше дізналися, господаря вбили правоохоронці. Я утром піднялась, смотрю, стоїть багато машин зі стоять. Подойти, спросить, хто що, мене не пускають туди. Я говорю, об'ясніть, що там взагалі случилось, що там произошло. Убить в упор, розстріляти діти внутрі. Під час стрілянини в будинку була дружина загиблого і три його дочки. Усі дівчата неповнолітні. Чоловіка вбили перед дітьми, батька вбили перед дітьми. Що вони можуть сказати? Вони що хоч можуть сказати? У МВС заявляють, чоловік накинувся на міліціонерів з ножем, одного навіть встиг поранити. Після бронежилета нож скользнув в м'які ткані підключичної області і дуже глибока рана, десь сантиметр півтора не більше, яка не проникає в полость плеври, не повредила крупних сосудів, що практично бронежилет спас міліціонеру життя. Останні 10 років загиблий відсидів за вбивство. Тепер правоохоронці підозрювали його у збуті краденого і торгівлі наркотиками. В рамках відкритого кримінального провадження по статті 185 частини 3 Уголовного кодексу України сотрудники Одеської міліції сотрудниками слідчих підрозділень проводили санкціонований обиск даного домовладіння. Під будинком вбитого зібралися десятки його родичів та знайомих, усі ромської національності. Люди запевняють, міліціонери вдерлися до оселі, немов бандити, зламали паркан, при цьому були в масках. Прорвали, нічого. Откуда він знав, що це менти или хто це? Розлючені родичі намагалися прорвати кордон навколо будинку. У міліціонерів полетіло каміння. Тепер головне питання, чи мав працівник міліції право стріляти на ураження. Була це самооборона чи холоднокровне вбивство, зараз з'ясовує прокуратура.